Станція Гідропарк. Гідропарк Стейшн. Сьогодні відзначають Водохреща, і хоча Православна церква роз'яснює, що купання у крижаній воді не приносить духовне очищення, та українців це все одно не зупиняє. Ну, це духовний, душевний праздник, а так як вся моя сім'я віруюча, тому от ми... Вот какая-то такая исповедь у нас происходит. Я вам хочу сказать, оно холодно, ощущения приятные, покалывания, но ты когда выходишь из воды, ощущение, что кожа — это не твоя кожа. И этим такое ощущение, ну, даже не передать, наверное, словами, оно нужно попробовать. Це дуже великий стрес на організм, якщо робити це спонтанно. Тим паче, зараз дуже багато людей робить це для фото та відео просто і не повністю осознано це робить. Відповідно, є велика ймовірність захворіти. Столичний пляж у гідропарку – одна з 15 локацій, де сьогодні можна скупатися. Температура -3 на вулиці і +3 у воді не налякала сотні киян, які приходять сюди цілими сім'ями. На пляжі постійно чергують рятувальники і водолази. Сьогодні усе спокійно. Кажуть, що за 10 років роботи трагічних інцидентів у День Водохреща тут не траплялося. Церемонія освячення води на гідропарку відбулася о 13:00. Після цього ми запитали у священнослужителів, що ж насправді рекомендує церква робити у цей день. Так. Ну, у будь-яке християнське свято в першу чергу потрібно прийти до храму, помолитися, взяти участь у спільній молитві, у таїнстві Євхаристії. Можна під час богослужіння покаятись у своїх гріхах у таїнстві сповіді, причастити з тіла і крові Господніх. Це важливіше, аніж купання. А потім, звичайно, можна піти і покупатися. Але не робити це важливішим купання, аніж богослужіння у храмі. Але до сьогоднішнього свята, хрещення Господнього і богоявлення, воно не має прямого відношення. Thank you.